А до солов'ю цю хвилину тяг горла не без зупину. Я люблю тебе, як ложь. І тут прирвалося лосторі. Боже, співав у коридорі. А у вас молоко не тесне? А у вас тут не тесне? І добрили тут диван куми, стоять і грюкають дверми. Чудо!
це, мабуть, мамаюшки оборові тут газти відті хлопці. Thank you.
святах. І до цих пір, коли люди освятять воду, ідуть з кріцями і по селу кричать: «Зароди, Боже, жито пшениці у Киренесі!» А до нас на свято Йордана завітали щедрувальники з Лужан. Дзвінки
хати, і черемо ж сміється білопінно. Дозвольте з Йорданом вас привітати, шипиську коляду подарувати всім вам уклінно. Oh,
гарди та газдильні, святим Різдвом, святим Василем, зцілющим Йорданом, як в щасті здоров'я дочекали, так, щоб в щасті здоров'я впровадили, на другий рік і ждали рік!